Ну, скажімо так, то складне питання. То є то, чим ми живемо. Вибачте, вже навіть не знаю, що там ще. Чим унікальне салезіянське згромадження? Наша специфіка – це виховання молоді. І тому, не знаю, наскільки воно є, скажімо так, унікальне чи унікальне. Просто, ну, це є наша місія. Ми працюємо для того, щоб виховувати молодь, щоб формувати їхні орієнтири, допомагати зростати в житті, віднаходити себе, знаходити своє життя і просто, ну, бути щасливими по житті. Як салезіяни з'явилися в Україні? Ми то були шептицькі, хотів колись, щоб салезіяни були в Україні. Він чув про ту діяльність, яку в Дон Боско салезіяни розпочали були в Європі, і він хотів, щоб також салезіяни були у східному обряді. Тому перші дві групи, там 32-33, якщо не помиляюся, потім навіть також пізніше, він був відправив на навчання. Я думаю, що потім та війна внесла свої корективи. Тобто ті отці, які прийшли ту формацію, які були готові повертатися назад, вони вже не мали можливості повернутися. І тому по факту, та як наша церква, скажімо так, здебільшого розвивалася там в відкритому способі, тут ясно вона була якби в підпілі, салезіяни також попробували організувати там діяльність і працю, і фактично була створена, якщо я не помиляюсь, спочатку в Франції, потім в Італії мала семінарія для хлопців, які були в діаспорі, тобто українці, які жили в діаспорі, які мали можливість навчатися і потім, образно кажучи, ставати також іти далі, закінчувати студії, ставати, наприклад, також священниками. Ось. Тому, по факту, всі наші отці, вони потім та працювали, скажімо так, в Європі, за кордоном. І потім десь в 91-му році двох з них відправили сюди, скажімо так, в такому віці зрілому, десь в районі 70 років. І вони приїхали сюди і поступово почали розвивати ту діяльність. Потім, знову ж таки, була відправлена перша група на молодих. Крок за кроком, там з роками відправлялося потрохи хлопців, які проходили формацію. Потім ми поступово поверталися сюди і пробували, скажімо так, розвинути ту діяльність, яка зараз, скажімо так, існує в певних, не знаю, межах, критеріях. В чому секрет розуміння молоді старшими отцями-салезіянами? Я думаю, що відповідь вона є проста в тому плані, що, ну, ти постійно живеш з молоді. Тобто постійно. Тобто це означає, що ти розділяєш різнородні моменти навіть зараз наші з діяльності. Тобто ти постійно є з ними. Реколекції, якісь зустрічі проводяться кожного дня. Тобто ти постійно в контакту з ними. Хочеш ти не хочеш, ну, іншими словами, як то сказати, ти їх розумієш, ти береш участь, ти їх розмовляєш, як вони. Воно дійсно є так, якщо, наприклад, ти живеш в певному середовищі. Хочеш чи не хочеш, воно на тебе впливає. Тобто ти підлаштовуєшся, ти, скажімо так, живеш тими речами. Коли ти працюєш і ти живеш постійно з молоддю, ну, ти живеш ними, ти розділяєш ними ті моменти. І знову ж таки, хочеш чи не хочеш, ну, ти реально їх бачиш, ти їх розумієш, ти знаєш, чим вони дихають, вони тобі розказують, ти з ними спілкуєшся. Чим більше ти з ними є, ясно, тим більше ти з ними розумієш, тобто ти їх розумієш, вони розуміють тебе, і воно якось, я не так сказати, співдіє. Чим займається комісія у справах освіти і виховання? Основне це є там супровід вчителів, керівників, вихователів, дітей, навіть батьків у зрості. І це автоматично означає, що ми організовуємо різнороду програми. Наша діяльність спрямована на те, щоб, скажімо так, знову ж таки, йти з пропозицією по відношенню до вчителів, до шкіл для особистісного і духовного зросту. І тому, по факту, якщо так зараз в реальності коротко, то чим ми займаємося? Це, наприклад, на місцях організовуємо різнороду курси підвищення кваліфікації. У наших єпархіях є вже центри, освітні центри, які, знову ж таки, мають можливість проводити курси підвищення кваліфікації і також давати сертифікати. Сертифікат, який кожен вчитель, там, 31 в році, є зобов'язаний проходити. Тобто ми працюємо над різнороду програмами для всебічного розвитку. Друга річ, знову ж таки, це є супровід батьків. Батьки, які, скажімо так, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що основою виховання – це є сім'я. І ясно, що батьків також треба супроводжувати в тому зрості, для того, щоб вони потім, скажімо так, розуміючи, називаємо так, напрямні, спільно, разом зі школою, мали можливість, дійсно, гармонійно ту дитину виховувати. Тому що, ясно, коли, наприклад, там в школі говориться одне, а вдома говориться інше, немає, як то кажуть, точки дотику, виходять конфлікти. А коли, образно кажучи, ми розуміємо, що дійсно для дитини є важливо, в чому дійсно полягає її спільне добро, і ми вміємо його передати,
Наприклад, також вишколи, наприклад, капеланів, вишколи, як би сказати, різних лідерів, які можуть впроваджувати певні, скажімо так, освітні програми в освітні процеси. Як поєднуєте обов'язки голови комісії і настоятеля монашої спільноти? Ну, якщо сказати чесно, не є так просто. Хоча здебільшого є один елемент, який, назвемо то так, поєднує одне і друге, це є координація. Тобто настоятель монастиря – це та особа, яка, скажімо так, координує діяльність і працю співбратів. Тут є голова комісії, ти також пробуєш координувати діяльність голів комісії на місцях, розпрацьовувати напрямні, спільно приймати рішення, а також їх спільно втілювати. Також є багато ж всяких інших нюансів, пов'язаних з цією роботою, тобто проведення семінарів, зустрічей, є багато такого всього іншого. І це також забирає багато часу в тому плані, тому що ти постійно їздиш. І тому отут є складність бути присутнім в монастирі, і, знову ж таки, слідкувати, координувати, підтримувати або спільно там приймати ті чи інші речі, або брати участь в діяльності монастиря. З іншої сторони, те саме і там. Не завжди є можливо, як би сказати, бути присутнім там в різних місцях, більше мати можливість супроводжувати людей на місцях і розвивати, скажімо так, діяльність. Тому, ясно, є складності, але поки що даємо собі раду. Чому в Україні мало католицьких шкіл? Бо фактично Україна це тільки 30 років, як вона вийшла, не знаю, так, з підпілля, тобто наша греко-католицька церква. І ясно, що до того моменту багато всього воно було знищено. Якщо до Другої світової війни в нас було дуже багато захоронок, які існували при парафіях, то, ясно, Радянським Союзом це все було знищено. Десь тільки після 91-го року почалось відродження. В першу чергу ти мусиш мати готову команду або підготувати команду, яка зможе взятися за такий проект. Це є, думаю, перший крок. Знову ж таки, це стосується відповідальної особи, яка навколо себе зможе організувати інших осіб, які потім поступово зможуть крок за кроком втілити, скажімо так, таку діяльність чи такий проект. Якщо, знову ж таки, кажу, школа приватна, тут питання є фінансове забезпечення. Це означає, що, ясно, треба знайти якось певні можливості, якісь певні кошти для старту, для того, щоб чи взяти, наприклад, в оренду приміщення, або, скажімо так, про побудову. Ясно, було б дуже добре, якби нам була можливість побудувати приміщення, тому що, знову ж таки, брати в оренду щось, підлаштовувати його, потім, я не знаю, розвивати, це дуже складно. Коли ти маєш певні, як то кажуть, можливості, ти маєш можливість побудувати те, що тобі дійсно потрібно, воно все є набагато простіше і набагато краще чи ефективніше. Навіть якщо знайдеш приміщення, навіть якщо зможеш ще, наприклад, його збудувати, більшим наступним кроком це його утримання. Здебільшого воно лягає тоді потім на плечі батьків. Тобто батьки є вимушені платити, попри те, що зараз є також закон, де кошти ходять за дитиною. Але в середньому це десь до 50% тих коштів, які ми можемо отримати від держави. Тому і по факту іншу частину, тобто треба організувати роботу чи бюджет таким чином, щоб ті витрати, які потрібні для того, щоб закрити повністю, так кажу, той комплекс викликів щодо утримування фінансування школи, був забезпечений. Певна частина зі сторони держави згідно закону про те, що кошти йдуть за дитину, з іншої якраз ці кошти батьків, які зможуть доплачувати за такі послуги. Так, є багато викликів, це є можливо, але не є так просто все. Тобто це є складний процес, який поступово ми пробуємо налагоджувати і також пробуємо, щоб воно якось розвивалося крок за кроком. Тому ясно, це на початках, самі початки. Звісно, в Європі там є понад 46 тисяч католицьких шкіл, але вони вже там століттями існують і поступово також розвивалися. Тому надіємося, що крок за кроком їх буде збільшувати з України. Католицькі школи є побожнішими за світські? Я не можу сказати, що там наші школи, вони є там кращі, ніж якась інша школа в чомусь чи іншому, тому що тут треба бути присутнім в тій школі, щоб могти подивитися. Я просто знаю, що ми робимо ставку на те, щоб в наших школах реально було це християнське виховання. Тобто пробуємо в школах, крім того, що там є певного роду речі, наприклад, типу там, як, наприклад, якась молитва, якісь формаційні моменти і так далі. Найважливіше, щоб люди або діти зростали в цінностях. Тобто це є ціннісні напрямні. Тобто кожна школа кожного року вона собі вибирає ті чи інші цінності і потім пробує через виховні процеси це втілювати. Якраз це є зріст. Тобто ми в наших школах робимо ставку не на тільки на якість освіти. Ясно, вона має бути. І знову ж таки, освіта або уроки – це є засіб. Я його сприймаю так. Тобто засіб, через який діти не тільки отримують знання, але ще також в них виховується відношення до життя.
І тому особливо виховання з ресурсівностях – це є пріоритет. Тобто, якщо дитина виходить з знаннями, але не є здатна себе поводити певним чином, знаєте, так як хтось вміє дуже добре їздити на машині, але постійно підрізає, свариться зі всіма, я не знаю, пролітає на червоне, перевищує швидкість, ну і багато всяких таких нюансів, так? Тобто, не можна сказати, що та людина не має знань, не має навиків водіння. Але культура поведінки бажала би краще. Тому для нас важливо є, в першу чергу, це є виховання, і виховання на християнських цінностях, плюс також якість знань. Що слід враховувати священнику при праці з вчителями? Ну, я думаю, це не стосується тільки вчителів. Найважливіше – це є відношення, тобто ставлення до людей. В нашій роботі, я думаю, тобто в будь-якій роботі, яка стосується праці з людьми, найважливіше – то є люди. І тому, коли ти живеш, скажімо так, добрим відношенням, ставленням до людей, ясно, що воно тоді не тільки сприяє тому, що робота йде, люди йдуть на контакт, але тому, що це є, ну, пріоритетна наша місія. Тобто наша пріоритетна місія – це є давати можливість відчути їм, що вони є цінні, що наше відношення, ставлення до них – це є якраз оте таке поціновуюче ставлення, через яке люди є здатні надихатися, є здатні робити зусилля, є здатні працювати і, іншим словами, також передавати оте відношення, ставлення, яким ми живемо по відношенню до них. Світські школи можуть мати капеланів? Звісно, у співпраці так. Вже є на рівні держави цей законопроект про військове капеланство. І також розуміють його ефективність. Впроваджується також медичне капеланство. І знову ж таки розуміється його ефективність. Шкільне капеланство – це щось нове. Попри те, що за кордоном це є нормальна річ. Наприклад, в більшості наших католицьких школах, там, де реально це є можливо, де є отців, бо знову ж таки залежить від ситуації, від того, скільки є отців, хто має можливість, чи не має. Тобто вони працюють в школах як капеланами, як вчителі релігії, релігієзнавства. І знову ж таки, вони також беруть участь в житті цієї школи. Якраз в першу чергу вона полягає в супровіді, в духовному зрості. Навіть наша преамбула закону про освіту, вона говорить чітко, що освіта є основою інтелектуального, духовного, фізичного, культурного розвитку особистості. Вже там не знаю чітко, як воно формульовано. Але знову ж таки, якраз оту складову духовності, яка полягає у зросту в цінностях, хто її буде забезпечувати. І тому якраз капелан – це та особа, яка має можливість брати участь у житті школи і супроводжувати дітей, вчителів, навіть батьків у зрості в цінностях, у духовному зрості. Ясно, церква відділена від держави, і тут ніхто не спорить. Це означає, що ти не можеш прийти як священик і там розказувати, як школа має бути організована. Але, знову ж таки, ти можеш прийти і запропонувати певну програму у зросту в цінностях для тих, хто хоче післяурочний час, дотримуючись законодавства, свободи совісті, віросповідання і так далі. Це те саме, як, наприклад, гуртки. Для тих, хто, знову ж таки, цього бажає. Те саме і праця капелана. Він, образно кажучи, через те, що має певну роду програму, має певні можливості, або, скажімо так, певні знання, чи певні речі організовані для того, щоб допомагати вчителям чи дітям зростати. Він дарує їм пропозицію. Тобто це є пропозиція. Це є можливість, це є співпраця на рівні, як кажуть, партнерства. Де ми просто приходимо з певною пропозицією духовного зросту і даємо можливість для тих, хто хоче з цього скористати, допомогти їм зростати. Як супроводжувати дитину у військовий час? Ну, це є виклик, з яким стикаємося зараз всі ми. Тут важливо є віднайти особливо ті життєві орієнтири. Це найважливіше, які ми фактично після ковіду і зараз в час війни ми багато хто втратили. Ясно, є різного роду ці пережиття, ті стреси, з якими хочеш ти не хочеш, ти стикаєшся. Але коли людина віднаходить той життєвий орієнтир, тобто розуміння, куди вона йде, до кого вона йде, до чого вона має спрямувати всі свої зусилля і заради чого, ясно, тоді легше з тим долати. Треба людям допомогти в першу чергу віднайти сенс. Як на мене, це є основна підтримка, яку ми можемо їм допомогти дати. Бо коли людина не віднаходить цей сенс, вона тоді не має стимулу для того, щоб включитися. Тому що навіть для вчителя, я розумію, тобто ми зараз є дуже багато освітніх втрат. Є також багато інклюзії, вона зараз зросла, ну, дуже, скажімо так, сильно. Потім, знову ж таки, є речі, тобто є певну роду відсталість дітей, наприклад, через ковід і так далі, що навіть по тому, що ми бачимо в міністерстві, говориться, що дитина, зараз час діти в містах відстають на 4 роки. В
селах це є на 6, для дитини навіть рік відставання це є дуже багато. Але знову ж таки, ну, ми не можемо створити паралельно ще якісь структури. Тобто повторювати ще одну роботу, це знову ж таки для дітей, ти відпрацював в школі, потім ще десь треба відпрацьовувати вчителі, які знову ж таки пропрацювали певні речі в школі, знову потім після обіду щось зробити. Це реально дуже складно. Тому тут важливо є, коли дійсно допомагаємо людям, навіть в тій ситуації, віднайти оті орієнтири, цей сенс, якому ти навіть розумієш і знаєш, та, треба закотити рукава, треба працювати більше, але ми знаємо, ради чого це. Ми тоді включаємося і починаємо діяти. Приклад Дон Боска, нашого засновника, то без реклами, який не мав можливості вчитися, який, як то кажуть, в досить такому, скажімо, старшому віці, бо треба було заробляти кошти, він їх не мав, треба було піти, скажімо так, заплатити за навчання, він не мав можливості. Але знову ж таки, коли людина, образно кажучи, щось хоче в житті і розуміє, для чого це, включилася в процес навчання, тобто не тільки наздогнавши і перегнав. Тут, як на мене, іншого виходу немає. Ми навіть вивчали такий досвід закордонних ситуацій, як вони впоралися з тим, щоб наздогнати оці освітні втрати. І реально там були певні підходи, які вони використали, але ці всі підходи вони не були в часі війни. Попри ту ситуацію, з якою ми стикаємося, що в нас є певного роду, скажімо так, втрати, ще є війна, яка впливає, яка не дає тобі можливість, скажімо так, відрегулювати всі процеси. І тут, особливо, якщо ти, кажу, допоможеш людям віднайти оце бачення життя, отой сенс, оті орієнтири, і включити їх, як то кажуть, в, скажімо так, в систему дій чітких і конкретних, навіть вимогливих, це і дає можливість, як на мене, в зараз час віднайти стимул для життя, до праці над собою і подолати навіть ті труднощі, з якими ми стикаємося. То треба деколи, знаєте, закочувати руки і вперед. Так само, як наші хлопці там, ну, типу, як вони почали там нити, скихлити, вже би давно було все. А так в багатьох моментах там вони, як то кажуть, включаються в дію, вони, як то кажуть, включають відвагу, наполегливість, настирливість, і все ж таки роблять дійсно це неможливо, як ми його називаємо. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.